Сотня людей, з яких половина діти потрапила до інфекційної лікарні одразу після пляжу. Все сталося в Севастополі. Чого наковталися відпочивальники, з'ясовували наші кореспонденти. Маленькій Ангеліні – 3 рочки. Їй болить животик і паморочиться голівка. Дитині стало зле надвечір. Вона із мамою відпочивала на міському пляжі. А коли повернулася додому, занедужала. Болить дуже сильно. Тошні, так? Тому що я на морі була. Від сьогодні Ангеліна – пацієнтка інфекційної лікарні. У неї гостра кишкова інфекція. Її мати, пані Тамара, припускає, причин нездуження може бути кілька. Дитина могла наковтатися морської води або наїстися якоїсь гидоти із пляжної ядки. Дитина покупався на грязному городському пляжі і отравився. Може бути, ще й замороженого, непонятно. Ночі була, да, температура, рвота. Із діагнозом отруєння нині в інфекційних відділеннях Севастополя майже 400 людей, каже міський голова Володимир Яцуба. Інфекційний вибух у розпал туристичного сезону для міста – надзвичайна подія. У всіх лікарнях знаходяться по різним ступеням отравлення 80 з лишнім дітей, 380 всього, маючих симптоми отравлення. К сожалению, большая часть этих людей поступила с пляжа, где уровень воды низкий, а количество людей большое. А от у Севастопольській інфекційній лікарні жертв отруєння нарахували в рази менше. Із понад 200 пацієнтів діагноз гостра кишкова інфекція має 100 людей, половина – діти. Головний лікар каже, спалаху захворюваності немає, усе у межах норми. Влітку із симптомами отруєння до них щодня потрапляє зо півсотні хворих. Медики кажуть, люди самі винні, бо здебільшого нехтують елементарними правилами гігієни. Мама достає із сумки, яка лежала на пляжі в течение нескольких часов, бутерброди з какой-то колбасою і кормять при этом дітей. Все доволі таки логічно, то, що ребенок через несколько часов поступає в інфекційну лікарню. Та медики з-поміж причин отруєння брудну воду не виключають. Надто, кажуть, небезпечні морські бухти. Саме в таких місцях і розташовано більшість міських пляжів Севастополя. На Мілині вода погано циркулює і під впливом сонячних промінь у ній множиться небезпечна мікрофлора. Прогрета морська вода, в якій розвиваються болезнетворні мікроорганізми, віруси і бактерії, безусловно, можуть бути істочником заболівання. Люди, купаючись в цій воді, можуть заглатувати в тому числі і болезнетворні віруси і бактерії. Та у міській санепідстанції запевняють, вода на пляжах міста безпечна. Її неодноразово перевіряли, усі показники у нормі. На пляжах міста Севастополя не опасно купатися. З купанням в морі зв'язують буквально 3 або 4 заболівших. І то у нас прослежується пляж Хрустальний в одному випадку, зона відпочинку Андріївка і Казачка. Тож підстав для закриття міських пляжів у СЕС не вбачають. Проте якість води тут ще раз обіцяють перевірити. Марія Філатова, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.